Шановні панове, знищується не просто один з українських каналів. Знищується останній і тому єдиний український канал в Україні. Бо всі інші канали – це отрута, це не є українські канали. Але якщо дивитися правді в очі, знищується не тільки телебачення. Знищується вся українська економіка, знищуються українські банки. Ми знаємо, знищено останній український банк у Харкові. А коли директору українського підприємства кажуть, знижуй прибуток, бо інакше вб'ємо онучку. Бо вони хочуть це підприємство продати в Росію за не ті кошти, що воно варте, а за зовсім інші кошти. Хіба це не знищення всієї України? Та влада, що зараз є в Україні, це не просто злочинна влада. Ця влада має всі ознаки фашистської влади. Зараз в Україні влади фашисти, які знищують все українське. Українські підприємства, українську економіку, українські банки, українське телебачення. Але ми боремося, ми поборемо. Боїтеся і поборете. Слава Україні!